Відродися, Тарасе, мовою, откровенням, душі розмовою. Відродися, Тарасе, криницею, пульс життя в ній, віддача сторицею того кращого, кращому славлений. Твоїм іменем в світі він знаний є. Відродися білявкою хатою, щедрим голосом, співом крилатим. Край художник свій пише, в ньому рай, пламеніє душа, драматург словом слід свій залишив, а поет написав вірша. Тож, як бачиш,
кроками, рухом наш народ твоїм серцем живе, і з твоїм нескоренним духом, з колін вставши, вперед іде. І тримаючи кетях калини, біля серця вогонь не згасне. У ім'я всієї України я прошу, відродися, Тарасе. Тарасе, і з тобою говорю, і кроки у житті своїм звіряю, я козак, землю цю захищаю, і людям віддаю все, що у серці маю. Твоя зоря, Тарасе, світить нам. А слово, дума і молитва чиста, не загасити полум'я вітрам у тих серцях, які живі й променисті. Дороги наші, мрії здобуття, сьогодні Україна має крила. Розквітне доля, пісні і життя, коли синів таких, як ти, зростила. Тарасе, і з тобою говорю, я буду землю цю захищати. Я тут живу, безмежя це люблю. Вкраїна – це душа, і нам про неї дбати. Категория H – эстрадный ансамбль. Образцовый... простите, пожалуйста, не образцовый еще ансамбль. Продолжается категория «Художественное слово» «Умного Тина». «Котята» – Сергей Михалков. Современной песни «Спиваночки». «Все ли можно сосчитать?»